Робоча частина тижня добігає кінця. Підводимо риску під подіями п'ятниці. Мої вітання усім глядачам. Починаємо із анонсу. Тепер благодійники податки не платитимуть. Героїв знаємо в лице. Переселенцям тепле житло. Благодійна допомога на АТО оподатковуватись не буде. Таку поправку в новий податковий кодекс вніс президент України Петро Порошенко. Законопроект вже пройшов перше читання. Зміни діятимуть ще рік після завершення антитерористичної операції. Податок не накладатимуть на благодійну допомогу, яку бізнес надає для закупівлі амуніції, засобів спостереження, особистої гігієни, медикаментів, їжі тощо. Це ж стосується і фінансової допомоги учасникам АТО. Він врятував життя 6 побратимів, натомість втратив частину правої руки. 21-річний жмиренчанин Владислав Кузнєцов викинув із БТР кинуту терористами гранату. Тепер лікується у Вінницькому медичному центрі та збирає гроші на якісний протез. З героєм спілкувалася моя колега Лариса Бондар. Вже понад місяць Владислав живе за новими правилами. У бою під Лисичанськом хлопець втратив частину руки. Та на життя не скаржиться. Каже, у якійсь мірі йому навіть повезло. Лишився живий. Тепер вчиться бути лівшею. Дуже багато вже навчився всякі банки відкривати, вже там кришечки. От. І якби чувство якось вона ніби трошки сильніше вже робиться, от, тому що вже якби вся нагрузка на неї. От. Його БТР був першим у колоні. Терористи почали обстріл. За 20 хвилин бою поранило усіх членів екіпажу. На додачу ще й через люк бронетранспортеру залетіла граната прямо Владиславові під ноги. Побачив, граната вже взведена, зараз от вибухне, і взяв викинув руку не вспів забрати, вона в повітрі зірвалась. От, крім того, ще вона далеко досить не відлетіла, мене осколками трошки покремсало. Своїм героїчним чинком хлопець врятував життя собі і ще 6 бійцям. 2 секунди могли б врятувати і руку вояку, та їх не вистачило. Владислава прооперували у Харкові, тоді у Вінниці. Тепер він на реабілітації у військовому центрі. Сестра Аліна щодня приїздить зі Жмеринки, аби бути поряд. Просто морально хоча б стараюсь підтримати його і побути біля нього, тому що півроку чекати з війни, то знаєте, я вже буду щодня їздити. Владислав, хоч і двоюрідний брат, каже Аліна, та рідніший за рідного. Вони виросли разом і ділили все на двох. Тож звістка про поранення брата дівчину просто шокувала. Перші емоції – це, звичайно, трусяться руки, борода, губи, все труситься. І перша думка, що казати батькам. Слава Богу, що він живий. Це найголовніше для нас. Тепер родина прагне повернути захисника до нормального життя. Наразі збирають гроші на сучасний протез. Його вартість сьогодні від 30 до 70 тисяч доларів. Пишаємось ним, тому що, на жаль, з кожним днем справжніх чоловіків стає все менше. От, а він у нас справжній чоловік. Сам Владислав ні секунди не шкодує про участь в АТО. До війни він був солдатом-контрактником в 95-й аеромобільній бригаді десантників. Не пожалкував. Була б можливість, я ще б туди вернувся, допоміг би хлопцям, але не знаю, чи, напевно, я не встиг вже, тому що поки зроблять протез. Владиславу 21 рік. Хлопець дякує усім, хто сьогодні йому допомагає. Каже, більшості волонтерів навіть ніколи і не знав. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». Вивчити питання можливості оренди недорогого житла для переселенців – таке доручення регіонам дав віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. На це виділив тиждень. Керівники обласних адміністрацій мають взяти під особисту відповідальність питання належної адаптації кожної сім'ї, яка приїхала зі Сходу і Криму. Слід визначити, хто з цих людей живе в помешканнях, не пристосованих до зими, та забезпечити їх опалювальними приладами. Керівник міжвідомчого координаційного штабу Василь Стоєцький відзначив, що на сьогодні налагоджено роботу з волонтерськими організаціями. Для цього створено координаційний центр. Запропоновано такі ж створити у кожній області. Ми продовжуємо наш випуск. Далі розповімо. Живий коридор слави. Ремонт Савою. Частина націята. У Вінниці знову будують дешеве житло.
Савой знову інспектували. Цього разу перевірити, як триває реконструкція історичної будівлі, відправилися обласні депутати. Через резонанс, що вона викликає в громаді, вони створили спеціальну комісію. Разом із представниками адміністративного суду, генпідрядника і обранцями народу за роботами спостерігала і наша Тетяна Орлова. На Савою завершують монтувати дах. Частково без нього історична будівля простояла з минулої осені до початку літа. У Вінницькому апеляційному суді, якому споруду обласні депутати передали в оренду, причиною цього називали відсутність фінансування. Мовляв, держава обіцяла гроші на капітальний ремонт, але так і не дала. Сьогодні дах на Савої власним коштом відновлює генпідрядник. Прохання замовника і вже наша. Погодилися. Ну, я розумію, що іначе через рік, якщо б її не накрити, через рік це приміщення можна буде його загнати бульдозером і розвалити. Наслідки ненакритої зимівлі всередині колишнього готелю видно неозброєним оком. Почорнілі і мокрі стіни вражені грибком. Обдерти їх до цегли порадили обласні депутати, аби скоріше висихали. Комісія облради вирішила перевірити, що зробили орендатори за 4 роки. Це власність територіальної громади, і це є пам'ятка, місцева пам'ятка архітектури. І в такий довгий час вона приводиться до ладу, що громадськість вже почала турбуватися, і за цього була створена наша комісія для того, щоб прискорити цей процес хоча б для осінньо-зимнього періоду, щоб перекрити, щоб не руйнувалася будівля. Дах Савою готовий на 80%. Він обійдеться генпідряднику 1 800 000 гривень. Коли адмінсуд їх поверне, не прогнозують, адже боргує за вже виконані роботи. Скільки суд має вам заплатити? Сума яка? Біля мільйона. Це за минулий рік. За ті роботи, які ви виконали? Так. А за цей рік? За цей рік все останнє. Все, що зроблено, то все в борг. Після оглядин приміщень депутати порекомендували будівельникам і орендарям укріпити перекриття між поверхами. Грошей на продовження ремонту, щоправда, не обіцяли. В обласному бюджеті коштів нема, з державного бюджету довго ще кошти поступати не будуть. А от міський бюджет – це один із варіантів, який може допомогти в цьому питанні. Нагадаємо, на ремонт Савою у держави попросили майже 30 мільйонів гривень. За версією Forbes, він мав стати одним з найдорожчих, що фінансуються бюджетом. Але після завершення робіт на даху історичної будівлі будівельники з орендарями візьмуть тайм-аут, допоки не знайдуть гроші для продовження реконструкції. Тетяна Орлова, Євген Кришталь, телеканал «Віта». Бажаючи придбати муніципальне житло, вже можуть подавати заявки. Цього разу будуватимуть не один, а 3 будинки на вулиці Чехова. Щоправда, держпрограма кредитування цьогоріч заморожена. Втім, квоти, окрім вінничан, можуть ще й отримати біженці і учасники АТО. Нове муніципальне житло цього разу з'явиться на Чехова. Вперше за існування програми будуватимуть одразу 3 багатоповерхівки. Кількість квартир рекордна – 207. Забудовники обіцяють європейську якість та енергозберігаючі технології. Ціна за квадратний метр – одна з найнижчих у Вінниці – 6 550 гривень. Це реально. Ну, в принципі, тому така ціна. Але хочу сказати, що порівняно з іншими забудовниками, співвідношення ціни і якості, по нашу думку, ми саме ну, таке вдали. І на нашу думку, ми саме збалансовані. Окрім вінничан, стати власником муніципального житла відтепер можуть учасники АТО та біженці зі Сходу та Криму. Щодо військових, то умови надання їм житла ще вирішуються. Переселенці ж будуть кредитуватись так само, як і мешканці міста – під 16% річних строком до 30 років. Це була державна програма 3%, вона називалась «Програма іпотечного доступного житла». Зараз ви знаєте, що всі державні програми призупинені, тому пільгового кредитування, на жаль, не буде. Муніципальні будинки будуть здавати поетапно. Планується, що перші 2 зведуться за 1,5 роки. Вадим Потатуєв, Євгеній Кришталь, телеканал «Віта». Оплесками, вигуками «Герої і дякуємо» зустріли вінничани на набережні Рошен поранених бійців, які серпневого вечора прийшли подивитися програму світломузичного фонтану. Хлопці лікуються у військовому шпиталі. Аби відволікти їх від думок про війну та повернути до мирного життя, влаштували, так би мовити, реабілітаційний сеанс. За словами медиків, вдячність людей та позитивні емоції сприяють одужанню не гірше за хірургічний скальпель. Як усе було, дивимось.
Багато з тих, хто серпневого вечора забажав побачити шоу світломузичного фонтану, самостійно не в змозі пересуватися. Втім, важкі поранення, отримані в зоні АТО, не на заваді. Хлопців разом з медперсоналом військового госпіталю підвозять до набережної на спеціальних автобусах. Там їх вже чекають. Те, що було далі, красномовніше за тисячу слів. Вирішили їх просто підтримати, щоб вони зрозуміли, що вони потрібні нам, що вони герої нашої нації. Реце вінничан – це те, що не завжди залишиться в їхній пам'яті, переконують хлопці. Люди підходили і особисто дякували кожному з бійців. Шоки просто, слов нема. Приємно, дуже, звісно, приємно. Знаємо, за кого ми воюємо. Сергій зізнається, дуже хвилювались перед поїздкою. Переживали, аби не було феєрверку. Після фронту він хлопцям не в радість. Неадекватно реагуємо на стуки, звуки. От. На таке то. Ми як сюди перший раз приїхали, вдарив в селю з фонтану, то я на балконі бліндаж шукав. Показати їм фонтан хлопці попросили самі. У фонді Петра Порошенка довго не роздумували. Організували автобуси і спеціальну світломузичну програму. Вона тривала годину замість традиційних 15 хвилин. Влаштували такий їм відпочинок для того, щоб вони хоч трішечки відволіклися від того жахіття, те, що вони пережили і перенесли. Військові медики кажуть, зазвичай поранених не вивозять на екскурсії. Втім, аби пришвидшити їхнє одужання та повернути до мирного життя, цього разу зважились. Хлопці, які приїхали, вони одужують тілесно, і я сподіваюся, на коротший термін їх здоров'я ще покращиться. Але оцей захід, він дасть їм трошки, знаєте, якісь інших вражень, крім війни, крім болі, крім госпіталя, крім всього іншого. Цього вечора побачити шоу на світломузичному фонтані змогли півсотні бійців, що лікуються у військовому госпіталі. Такий реабілітаційний сеанс влаштують і для решти їхніх побратимів. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта». Вдвічі дорожче, аніж минулоріч, варення їститимуть вінничани цієї зими. Зростання цін на фрукти, ягоди та цукор примусило багатьох робити заготівлі лише з того, що виросло у власному саду. Решту взагалі відмовилися від зимових ласощів. Тему досліджувала наша Тетяна Орлова. Надія Василівна солодкі заготівлі робить щороку. Із фруктів та ягід, вирощених власноруч. Каже, пригощатиме сина з родиною і маму. Сама з чоловіком теж не проти поласувати взимку солоденьким. Уже купила мішок цукру за 500 гривень. Минулого року, каже, було удвічі дешевше. В цьому році не було, що варити. Ні в роділі, ні черешні, ні вишні. Нічого, а так малина, яблуки, груші. А от у Віри Гаврилівни ця зима буде не такою солодкою, як минула. Компоти та джеми вона вирішила не варити. Каже, тепер вони розкіш, тож доведеться обійтись. Набагато піднялося, якщо було його не стоїти. Сахар 11 гривень, а ягода була десь по 15, по 20. Купувати солодкі заготівлі в магазинах – теж не варіант. Для одних – через ціну, для інших – через принципи. Жінку з хати вигнати треба, якщо в магазин варення купляти. На свою пенсію не купиш того варення, воно теж не дешеве. Аграрії вінничан заспокоювати не беруться. Кажуть, вартість добрив, паливно-мастильних матеріалів та насіння зросла. Ситуацію не рятують ні минулорічний запас цукру у засіках сільгоспідприємств, ні високий приріст солодкого кореня. Якщо взяти по собі вартості і по ціні, та яка склалася, то зараз дуже важко прогнозувати, тому що собівартість тони в минулому році складала біля 6 тисяч. У цьому році вона складає біля 9-9,5 тисяч гривень на гектар.
Кожен п'ятий кілограм цукру в державі Вінницький, кажуть виробники, але продати його із зиском їм щороку стає важче. Цукроварні банкрутують і закриваються. Лише 2 роки назад в області куріли 19 заводів, тепер їх тільки 9. Тетяна Орлова, Євген Кришталь, телеканал «Віта». Ось такі новини маємо на день сьогоднішній. Дякую, що сьогодні і впродовж цього тижня були з нами. Я нагадую, що новини на телеканалі «Віта» маємо о 19 дня по буднях. І, звичайно, побачимося вже у понеділок. Бажаю усім хороших вихідних, а головне – мирних. Субота у Вінниці буде хмарна з проясненнями, в день без опадів. Під ввечері можливий дощ. Вітер змінний 5-10 метрів за секунду. Вночі 15-17 градусів вище нуля, в день 19-23.